Гарні новини для учнів Черкащини. Для них придбали 18 шкільних автобусів. Коштом державного та місцевих бюджетів. Співфінансування – обов'язкова умова. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. 13 автобусів громади закупили самостійно. Доступність освітніх послуг – безумовний пріоритет для галузі, наголосив Ігор Табурець. Особливий акцент на сільську місцевість, тому оновлення автопарку шкільних автобусів для нас завжди на часі.